біля стежки, одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала: «Де ота біленька хатка, що гарнесенька дівчатка? Хай би вибігла до стежки, подарує їм сережки!» Моя країна, мій народе, наша перемога. Збережемо Україну. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутися ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, на могилки, востаннє згадати палки і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Леся Українка.